У Миколаєві відкрилась п'ята щорічна виставка художньої фотографії «Південний альбом». Ця експозиція присвячена 25-й річниці від дня заснування Миколаївської спілки фотохудожників України. У виставці взяли участь 14 миколаївських митців. Цьогорічною темою експозиції став портрет. 56 робіт представлено на цій виставці членами і друзями нашої організації. Это авторский взгляд фотографов, каждого из них на человека. Поэтому нам кажется, что портреты и по технике, и по жанрам, и по эмоциям очень разнообразны. А это очень интересно показать человека. Свої роботи глядачам показали як досвідчені, так і молоді автори. Серед них – Анатолій Спиця, фотохудожник з Донецька. Фотографією захопився з раннього дитинства та професійно взявся за справу лише у 2011-му. Два роки тому, через бойові дії в рідному місті, Анатолій з родиною був змушений переїхати до Миколаєва. На даний час фотограф мріє попрацювати у кінематографії. Хочеться побути в команді професіоналів, навчитися, іменно як знімають кіно, репортажне фото, тобто все, що відбувається вокруг. Сам об'єкт мені інтересен в житті. Не постановочні картинки, а те, що відбувається зараз і зараз. Ігор Єрмалаєв, фотохудожник з багаторічним стажем, представив на експозиції портретне фото Андрія Кузьменка – «Кузьми». Її було зроблено під час останнього приїзду співака до Миколаєва. Мене удивило, що звичайно весельчак, балагур, такий веселий Андрій, він був якийсь грустний, потеряний. І коли я пропонував зробити о ньому статтю, він сказав странну фразу. Мені це зараз вже не потрібно, мені це зараз вже не цікаво. Виставка привернула увагу багатьох городян. Її відвідали як професіонали, так і звичайні поціновувачі фотомистецтва. Дуже глибокі почуття, дуже сильні емоції. Глядя на них, завжди не залишаюся равнодушним. Мені, як портретисту, дуже цікаво вот, именно портрети розглядати. Взгляд, емоції. Нові ідеї, можливо, для себе почерпнути. Експозиція виставлятиметься в Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти до 22 лютого. Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.